Люди на Закарпатті повстали. У них хтось 2 роки длубається в горах, шукає золото. Днями невідомі навіть почали звозити спецтехніку. Селяни перекрили дорогу і вимагають припинити всякі геологічні роботи. Чатують там і вдень, і вночі. Селянський бунт зчинився саме під вікнами його будинку. Кожне утро встаємо рано і з вечора до рання люди стоять. Розумієте, ми ж не хочемо хворіти. Чоловік пояснює, люди не хочуть повторення екологічної катастрофи, що кілька років тому спіткала селян, які мешкають біля Мужіївської золотокопальні. Там важкі метали потрапили у підземні води і отруїли криниці. Горяни бідкаються щодня, чують, як у горах щось свердлять, рубають, ба навіть висаджують у повітря. Вибухи були, бо вони зривали, а потім викопували ці ями. Вибухи були, прилітають вертольоти, забирають породи або ще щось, не знаю. Кожен день таке. Гори можуть поповзти, да, і це може мати місце при таких розробках гори. Тим більше, ні в якому разі взривними методами там працювати не може, тому що це може детонувати, зробити певні порушення гірських. Селяни родинами виходять на вулицю і скандують, щоб їх почули. Самі слухати не хочуть нікого. Сільський голова розводить руками. Діалогу не виходить знову. Я знаю, що треба робити, але мене слухати ніхто не хоче. Уже в кабінеті очільник села розповідає, чому обурюються люди, чудово розуміє, але вдіяти нічого не може. Жителі не знають жодної інформації, але користуються тою інформацією, яку подають інші люди, які, ну, скажімо так, як і я, власне, не є спеціалістами. Працівник видобувної компанії обіцяє, що для людей таки встановлять інформаційний стенд, а радитимуться із селянами, коли щось знайдуть. Знайдемо, тоді будемо вже розмовляти і з селянами, щоб і підтримувати екологію, і безпокоїтися. І будемо громадські слухання організовувати. Мешканці Косівської Поляни так само наполягають на своєму і залучають до протестів люд із сусідніх сіл. Скаржаться у суди та до прокуратури. Остання ініціювала перевірки. Держекоінспекція, Держгірпромнагляд, сільськогосподарська інспекція та інші. Вони будуть перевіряти все відповідно своєї компетенції. Тобто і дозвільні документи, і межі, в яких там, і площу, на якій проводяться роботи, чи законно проводяться ці роботи. Є у них всі дозволи, ну, все таке інше. Людям немає іншої ради, як чекати. По обіді мітингарі розходяться. Залишають вартових за рідні гори, ладні стояти горою. Галина Сернівка, Олександр Грицюк, програма «Вікна», СТБ.